До вашої уваги сверлильний станочок Штарк. Значить, хочу вам показати, ось так він йде в такій пачці. Це його комплектація, патрончик конусний. Але основа в тому, що багато таких недорогих станочків. Клієнти скаржаться на інших виробників, що є биття патрона, неякісний хід, люфт іменно тут редуктора. Ну, я пробую взагалі ніякого редуктора, щоб ви просто відчули, як він працює. Я включу. Як бачите, звук тихенький. Досить високоякісна робота, якщо порівнювати з іншими аналогами китайського виробництва сверлильних станочків.